Експедиція матросів до Ольвії у 1792 році з метою пошуків старовини дала поштовх створенню краєзнавчого музею у Миколаєві. Вже до початку 19 століття кількість знайдених цінностей стала настільки великою, що виникло питання про їх подальше збереження. Указом головного командира чорноморських портів маркіза де Траверсе в місті був створений кабінет рідкостей. У 1803 році його переобладнали в підмузей. З 2012 року він розташувався в будинку пам'яті національного значення Старофлотські казарми. В його експозиції більше 160 тисяч предметів, античний посуд з Ольвії, інструменти Київської Русі, зброя козаків і безліч інших цінних об'єктів. За словами старшого наукового співробітника Тетяни Миколаївни Губської, Миколаївський обласний краєзнавчий музей для неї не робота, хобі. Тут вона шукає та досліджує, пише книги та проводить екскурсії. Тут вона займається улюбленою справою вже 43 роки. За цей час нею було зібрано 5000-ну картотеку імен священнослужителів Херсонської губернії, написано 3 книги, видано більше 150 наукових публікацій та проведено незліченну кількість екскурсій. Більш за все мене взагалі завжди цікавили життєописи людей. Я історик. Життєопис, біографія – це є історія. От коли ми кажемо, ой, яке цікаве місто, да не місто, а люди, які його побудували, прикрасили, да, які лікували мешканців цього міста, майстри, поети. Що таке історія міста? Це історія людей, які тут колись проживали, да? Біографія. Тетяна Миколаївна не обмежується роботою лише в стінах музею. Вона проводить і екскурсії містом. Говорить, що Миколаїв цілком може стати туристичною мекою. І не лише для городян, а за своєю історичною цінністю може скласти гідну конкуренцію іншим містам України. Мені дуже подобається слово російської мови – достопримічательність. Да? Достойна примічательність. Ну, в нашому місті Миколаїві таких міст дуже багато. Дуже. Хоча б пам'ятник Небесній Сотні. Нещодавно люди з Івано-Франківська були. Вони були вражені. Ну, це дійсно найкращий пам'ятник, він визнаний в Україні. Це так. У Тетяни Миколаївни є улюблені екскурсійні маршрути. Один із них – Некрополь. Стежинками старого Некрополя. Це на першому місці. До речі, вона збирає дуже багато людей. І дуже цікаві люди приходять. Дивлюсь в очі. Спочатку трошки так, знаєте, як насторожливо. Все-таки це ж цвинтар. Цвинтар – це могила, що там може бути цікавого? Цьому таємничому місцю вона присвятила книгу «Місто мармурових янголів». У цьому цвинтарі 33 гектари – це велика територія, да? Вона ж то вся збереглася. Знайшли свій останній притулок 34 адмірали російського флоту. Їх більше значно, це тільки те, що я знайшла. 34 адмірали російського флоту. Відомі вчені наші – Володимир Володимирович Рюмін, Семенов, який колись очолював нашу астрономічну обсерваторію, письменники. А ми ж багатьох ще не знайшли. Ми тільки знаємо, що вони були поховані. Батько і брат Володимир Івановича Даля тут поховані. Але поки що, я кажу, не знайдено. Я все ще маю надію. Я все ще маю надію. Може, хтось зглянеться на цей Некрополь? Тетяна Миколаївна говорить, що кожну історію, кожну біографію, яку знаходить і розповідає потім на екскурсіях, вона проживає сама. Миколаїв – це не лише вулиці, парки, сквери, ріки та установи. Миколаїв – це люди. Це ми.